прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталія Сергієва. Сьогодні у випуску. Триста гектарів очерету вигоріло у Нижньодністровських Плавнях на Одещині, за інформацією її співробітників. Можливості під'їзду та гасіння пожежі не було, тому рятувальники здійснювали моніторинг ситуації. О час 25 ночі пожежа була ліквідована шляхом самозатухання. Тополю, яка вчора при падінні пошкодила 5 квартир на Різовській, 33, сьогодні прибрали працівники Одесьміськзелентресту. З утра почали роботу, розпілюють дерево і по ньому потихонечку виносять краном з двора. Триста гектарів очерету вигоріло у Нижньодністровських Плавнях на Одещині. Про таке заявив начальник Біляївського природоохоронного наукового дослідного відділення Олександр Уманський. За його словами, сума збитків сягає 165 тисяч гривень. Ділянка вигоріла від 48-го кілометра до глибокого Турчука. Натомість ДСНС кажуть, загоряння було на території приблизно 15 гектарів. У ситуації розбиралася Юлія Мельничук. Так горів очерет у Нижньодністровському національному парку. Відео зняв очевидець. Рятувальники не могли дістатися місця пожежі через відсутність спеціальної пожежної техніки. Про це розказала речниця ДСНС Одещини Ольга Сафронова. Можливості під'їзду та гасіння пожежі не було, тому рятувальники здійснювали моніторинг ситуації. О час 25 ночі пожежа була ліквідована шляхом самозатухання. На щастя, ніхто не постраждав. Збитки та причини пожежі встановлюються. Від ДСНС залучалася одна одиниця техніки та 4 чоловіка особового складу. Орієнтовна площа 15 гектарів. Так місце пожежі виглядало об 11:30. Вигоріло приблизно 300 гектарів очерету. Сума збитку становить 165 тисяч гривень. Розрахували в Нижньодністровському нацпарку. Коли відновиться екосистема, розповів начальник Біляївського природоохоронного науково-дослідного відділення Олександр Уманський. Буквально через місяць там уже все буде стояти зелене. Тобто там древесини нету ніякої. Вигоріла водно-болотна рослинність. Вона во время таких пожарів повреждається тільки, ну, зграє сухої степі. Корнева система при этом не повреждається. Основні причини – це підпали. Підпали, ну, місцеві жителі, допустим, там вокруг лежащих сіл випалюють суху рослинність у себе в огородах. Во время ветра это все подхватывается, перекидывается за пределы огородов, которые примыкают к плавневой системе, и дальше распространяются по плавневой системе. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Тополю, яка вчора при падінні пошкодила 5 квартир на Різовській, 33, сьогодні о 16-й годині прибрали працівники Одесьміськзелентресту. Подробиці розповість Юлія Цух. О 13-й годині на Різовській, 33, тривали роботи з прибирання дерева. Підіймати тополю почали зранку, розповіла мешканка будинку Людмила Лисікова. Приїхали ребята. Вчора вечором забрали ту пожилу жінку, яка там була заблокована. Вивезли її там куди-то на время. З утра почали роботу, розпілюють дерево і по ньому потихонечку виносять краном з двора. Під час прибирання дерева мешканців будинку усередину не пускали, бо там знаходитись небезпечно, розповіла Євгенія Лисікова. Її квартиру пошкодила тополя. Меня в 9 утра выгнали из квартиры, сказали, вам опасно находиться в здании, поэтому стойте на улице. Сказал вроде бы Труханов, что уберу дерево, потом уже будем что-то решать. Ну вот сейчас ждем, пока убирают. Представники підприємства «Одесьміськзеленотрест» від коментарів на місці відмовились. Телефоном повідомили, що станом на 16-ту годину дерево прибрали. Юлія Цух, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, що літню жінку з інвалідністю, яка вчора була заблокована у квартирі через падіння тополі, відселили. Про це журналістам Суспільного повідомила прес-секретарка Одеської мерії Наталія Мальцева. Жінці запропонували переїхати до відселенського фонду, але вона відмовилася. За словами Наталії Мальцевої, зараз жінка знаходиться в одному з гуртожитків міста. Одеська міська рада організує погребіння жінки, яка вчора загинула в результаті падіння на неї дерева на перетині вулиці Ніжинська та провулку Маланова. Також влада візьме на себе інші пов'язані з цим витрати. Таке рішення озвучив одеський міський голова Геннадій Труханов після засідання штабу по стихії. Інші травмовані через негоду, які звернулися до медичних закладів та знаходяться на стаціонарному лікуванні, будуть забезпечені необхідними ліками. Город візьме на себе все, что необходимо будет, связано с погребением. Я дал распоряжение, чтобы подготовили и обеспечили всем необходимым для проведения погребения женщины, которая, к сожалению, рядом со своим домом рухнула дерево, и она погибла. Также тем, кто обратился к нам и находится сегодня в стационаре, наш департамент здравоохранения выделяет сегодня все необходимые лекарства. Нагадаємо, 24 лютого на перетині вулиць Ніжинська та провулку Маланова загинула жінка через падіння на неї дерева. Правоохоронці відкрили провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – нещасний випадок. Зазначимо, що з 400 дерев, які лежали повалені на дорогах та у дворах Одеси, не прибрали 40. Таку інформацію станом на 17-ту годину повідомив виконувач обов'язків директора департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Мы не заходим пока в зеленые зоны и в парки города. Зелеными зонами и это парками мы займемся уже немного позже. Вот. Из этих 400 деревьев фактически большую часть уже демонтировали, вывезли. Сейчас в этой работе осталось 40 деревьев, и сегодня до конца дня ми теж з ними розберемося. Про ліквідацію наслідків негоди в області журналістам Суспільного розповіла речниця ДСНС в Одеській області Ольга Сафронова. Було прибрано 17 дерев, було надано допомогу людям в розборі конструкції. Це житловий сектор, це дахи, це подсібне приміщення, понад 20 разів таких виїздів. Зазначимо, станом на 17-ту годину на Одещині без світла через учорашню негоду залишається 46 населених пунктів, з них частково 6. Такі дані повідомив прес-секретар Одеської обласної державної адміністрації Денис Соколов. За його інформацією, для відновлення електромереж задіяли 325 працівників обленерго та 124 одиниці техніки. Що стосується ситуації з енергопостачанням у районах Одеси, виконувач обов'язків директора департаменту міського господарства Дмитро Жеман розповів про таке. Самая худшая ситуация это у нас по поселку Котовского, там 19 порывов в Суворовском районе. В основном это частный сектор, но есть и несколько высотных домов. Ведутся активные работы, там это работает 8 вышек, и до конца дня по максимуму мы постараемся восстановить электроэнергию. Совместно, ну, не мы, а облэнерго. За словами чиновника, роботу міського транспорту відновлено в повному обсязі. Медичні установи, школи та дитячі сади працюють в звичайному режимі. Чи віддаватимуть землі та житло ветеранам АТО та операції об'єднаних сил, та скільки коштів виділили на медичне забезпечення військових? Такі питання під час робочого візиту на Одещину підняла міністерка у справах ветеранів АТО Оксана Коляда. Засідання стосовно ситуації з ветеранами області провели в Одеській облдержадміністрації. Детальніше розкаже Ксенія Процепова. Родини загиблих у зоні АТО та ООС, а також ветерани з інвалідністю, отримують житло. Про таке на спільній нараді з керівництвом Одеської області заявила міністерка у справах ветеранів АТО Оксана Коляда. Також вона зазначила, всім іншим військовим ветеранам надаватимуть можливість іпотеки. Ті, хто отримали інвалідність, а родини загиблих, мають 100% право на безкоштовне отримання або компенсацію за житло. Але ті ветерани, які працюють, які мають змогу, мають мати певну альтернативу. Такою альтернативою, звичайно, є іпотека.
Ми запустили пілотний проєкт у 2019 році і надали 260 нашим бенефіціарам можливість отримати іпотеку під 3% на 20 років. Іпотека дає можливість купувати житло на вторинному ринку, що є дуже важливим. Не треба чекати, поки здадуть будинок, робити ремонт. Ти купив, їхав і живеш уже сьогодні. За словами Оксани Коляди, заявки на отримання землі подали більше 11 тисяч військових. По Одеській області ветеранам під будівництво виділили 5 тисяч гектарів землі. Всього на забезпечення житлом військових обласна рада витратить 111 мільйонів гривень. На текущий год местные бюджеты предусмотрели 50 миллионов, районные сельские советы, громады и поселковые советы 23 миллиона. Из областного бюджета на период с 20 по 24 год мы предусматриваем 38 миллионов. В том числе на текущий 20 год 6 миллионов. Також Оксана Коляда зазначила, найближчим часом в країні створюватимуть та розроблятимуть єдиний реєстр ветеранів, аби вести їхній перелік та мати усі дані про людину, її фізичний та психологічний стан, а також інформацію про родину. Реєстр якраз налаштований в першу чергу на таке на аналітику вивчення потреб кожного ветерана. Ми 100% нікого не загубимо. Ведуться консультації з ветеранською спільнотою стосовно верифікації даних, так і можливо там ранжирування за отриманням поранення, за там перебуванням там в першій там на нульовій зоні, там чи десь в зоні забезпечення. Але я думаю, що це рішення має бути наше спільне з ветеранами. Наприкінці наради міністерка запропонувала керівництву Одеської облдержадміністрації створити центр екстреної психологічної допомоги ветеранам російсько-української війни. За її словами, цього року на психологічну реабілітацію, соціальну та професійну адаптацію військових Міністерство у справах ветеранів виділило 246 мільйонів гривень. Наявність або, скажімо прямо, відсутність медичного обладнання, відсутність спеціалістів не дає можливості у повному обсязі якісно обслуговувати або надавати медичні послуги ветеранам. Тому цю проблему треба вирішувати. Ксенія Процепова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Культура, спадщина, сканування. Громадська організація, яка створила мінікопію одеських історичних будівель, бажає запустити курс 3D-моделювання. Організація планує навчити обробляти скани та займатися 3D-моделюванням студентів-архітекторів та фотографів, яким це цікаво. Для того, щоб курс став безкоштовним, учасники команди запустили спільно кошт, де збирають необхідну суму для навчання 10 охочих. Детальніше про плани учасників організації – далі у сюжеті. And augmented reality technologies to welcome the Maker Faire 2017 in my beloved city of Odessa. Дюк, що розмовляє, один з проєктів Федора Бойцова. Для його реалізації використали 3D-моделювання та доповнену реальність. Також архітектор працював над проєктом «Одеса на дотик» – моделями будівель міста. Таких бронзових скульптур в Одесі 6. Федір Бойцов каже, в Україні вони найдеталізованіші. На прикладі Одеської міської ради пояснив, як їх розробляли. Ми тут бігали вокруг з фотоапаратом дуже багато, знімали фотографії, там, кілька тисяч, і 1500 где-то сняли с дрона, с воздуха. Это тоже одно дело детализация, где можно прощупать, и она тут достаточно высокая сохраняется. Другое – это эксплуатация, где мы должны как бы охватить здание. Проект не просто. Я взял фотик, я там отсканил, я сделал 3D-модель, а тут я отлил макет. Это очень большая підготовчена робота. Бойцов каже, за допомогою моделювання можна зберігати архітектуру та культуру міста у цифровому вигляді. Для чого потрібно це робити, розповіла Яна Бойцова, організаторка проєктів. Ми хочемо навчити, наприклад, там архітектуру Одеси, тисячу дверей Одеси, займатися також скануванням для своєї роботи і створювати більше цифрових даних про Одесу, в тому числі, які можна буде використовувати потім для популяризації її назовні. Тобто ми говоримо про, наприклад, ігри, де використовується одеська архітектура. Ми говоримо про спецефекти в кіно. 3D-моделювання використовується і під час реставрації будівель, як саме розповів Федір Бойцов. Коли робиться будь-який проєкт реставрації, є такий етап, називається обмірочної роботи. Да? Обмірні створюються чертежі. Тобто в даному випадку на сьогоднішній день найбільш популярним методом это являются обмеры с помощью живой силы, назовем, людей, которые с рулетками ходят и замеряют это все. Это, ну, как бы такой старый, древний, устоявшийся метод, который эффективный, но имеет свои, как бы, минусы. Опять-таки,
нет ничего идеального, да, и есть очень большая вероятность ошибки, ну, человеческий фактор. Если сравнить, если мы брали лазерный сканер или даже фотограмметрию, когда мы снимаем фасад, мы получаем более точные, скажем, обмеры. Федір Буйцов каже, організація планує безкоштовно навчати охочих займатися 3D-моделюванням. Ми зараз запустили вот этот спільнокошт, краудфандинг програму на те, щоб обучати людей делать похожие вещи или другие вещи с использованием фотограмметрии, сканирования и 3D-моделирования. У нас получается как бы возможность обучить первых там где-то 10 человек бесплатно. Опять-таки получить фидбэк от того, как эти люди обучатся. И дальше развиваться уже в сторону больше как бы популяризации как бы, и развития этого направления, ну, образовательного. За планом курси мають початися у травні цього року. Олександра Мельниченко, Владислава Гарбер. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, 24 червня минулого року в Одесі відкрили 3 мініатюри історичних будівель. Це бронзові копії мерії, археологічного музею та англійського клубу – музею морського флоту. Їх створили в рамках проєкту «Одеса на дотик із заплющеними очима». Таким чином, люди з вадами зору можуть познайомитися з історичними будівлями Одеси. На реалізацію проєкту в рамках програми «Громадський бюджет» було витрачено 2,5 мільйони гривень. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!